Єдиний у Дніпрі реабілітаційний центр для дітей та підлітків хочуть закрити. У цьому впевнені колишні пацієнти та колишні працівники відділення номер 5 наркологічного диспансеру. Аби запобігти цьому, люди вийшли на акцію протесту під стіни обласної адміністрації. На альтернативу – денний стаціонар – мітингувальники не згодні. Адже, за їх словами, іншу частину доби підлітки будуть покинуті напризволяще. А це зводить нанівець усе лікування. Мы просим разобраться, почему закрыто детское отделение и не предоставлена никакая альтернатива для подростков. И почему при рабочем отделении бюджет был отдан частному центру, которое только вот недавно открылось и как бы не имеет еще никаких результатов. Не всегда больница должна выполнять гостиничные услуги круглосуточного ночевания в этих больницах. Это стоит дорого, это освещение, отопление, содержание персонала. Поэтому вопрос в том, что как вариант возможны и дневные формы лечения.